Уже понад 13 років Голландський фонд опікується проблемами Житомирського територіального центру. Його допомога конкретна і стосується розв'язання нагальних проблем людей похилого віку та інвалідів. У нас на сьогоднішній день немає проблем з колясками інвалідними, немає проблем із палицями, немає проблем із костилями, паличками, немає проблем, щоб людину одіть, накормити. Повірте мені, що вони дуже багато в цьому відношенні допомагають. У Житомирі діє громадська організація «Хлібний дім», яка постійно надає допомогу людям малозабезпеченим, а в зимові хуртовини організовує гаряче харчування для безхатченків. Фонд на протягом 15 років оказує допомогу малоімущим слоям населення Житомирської області. Хто допомагає? Допомагають люди з різних стран. В частності, зараз приїхала делегація з Голландії, теж на протягом 12 років співпрацює з нашим фондом, оказує допомогу в питанні, організації питання благотворительних столових, а також медичні проекти. В частності, зараз привезено два реанімобіля, мерседеси, для передачі скорої допомоги. Подякуючи гостям за постійну допомогу, керівництво центру передало їм подяку та вишиту картину підопічного, який не має рук. Ця ексклюзивна річ, зазначили гості, для них нагадуватиме те, що в Україні вони здійснюють місію необхідну та благородну, місію добра та гуманності. Моє відчуття, що люди України, для мене це як тепле одеяло. И что я заметил по характеру людей, люди, с которыми я встретился, в том числе и Аркадий Нухимович, люди очень склонны к своей работе и иногда имеют мало средств, но стремятся делать свою работу качественно. Плідна співпраця буде продовжена і надалі. Занотувавши проблемні питання, представники фонду пообіцяли, що по можливості будуть їх розв'язувати і надавати конкретну допомогу.